Підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні про таке. Поліція затримала чоловіка, який побив жінку на Європейському бульварі. Кілька сотень людей у Дніпрі вийшли на акцію проти нових домовленостей щодо припинення вогню на Донбасі. ЗНО з математики продовжило додаткову сесію тестування. Чоловіка, який побив свою співмешканку на Європейському бульварі Дніпра, затримала поліція. Кривдника знайшов і доставив до Шевченківського відділу дільничий інспектор. Конфлікт стався зранку 28 липня. Перехожі зафільмували його і виклали у мережу. Очевидці викликали патрульних і швидку, що забрала постраждалу. Попередньо вона має легкі тілесні ушкодження. Нині подія кваліфікована за статтею «Хуліганство». Триває досудове розслідування. Як повідомляли люди, сталося це все через словесну таку перепалку. Спочатку в них був конфлікт, а потім він переріс, ну, в те, що ви вже бачили. Чоловік підняв руку на жінку, і от це зафільмували люди. Проте, на жаль, ніхто його не зміг зупинити. 919 людей за добу 27 липня захворіли на коронавірус, повідомляє Максим Степанов, міністр охорони здоров'я. Із них 61 дитина і 55 медичних працівників. 206 пацієнтів госпіталізували, 13 осіб померли. На Дніпропетровщині за добу 4 людини занедужали на COVID-19, 3 дніпрян і 1 хворий в Апостолівському районі. І 2 людей хворобу подолали. 1027 викликів швидкої із підозрою на COVID-19 було по області із 16 березня, повідомляє Раді Шевченко, директор обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф. За минулий тиждень таких викликів було 85, а за минулу добу – 15. Найчастіше це люди, які контактували із хворими. Швидку може викликати і сімейний лікар, якщо бачить у пацієнта відповідні симптоми. Із 1 серпня запрацюють дитячі табори. Проте не в усіх областях України, а тільки там, де так звана зелена та жовта зони. Я нагадаю, Міністерство охорони здоров'я вирішило поділити Україну на 4 зони. Розподіл залежить від того, наскільки заповнені ліжка хворими на коронавірус, який відсоток тестувань та яка динаміка захворюваності. Червона – найбільш небезпечна. Якщо ці критерії, 11 критеріїв, 5 днів поспіль – є перевищення цих критеріїв, то відповідно ця територія переходить, адміністративна територіальна одиниця переходить в наступну зону, тобто зелену в жовту, далі помаранчеву і червону. В залежності від зони, зелена саме м'які обмеження, скажімо так, критерії. Проти роззброєння і капітуляції. Кілька сотень людей у Дніпрі вийшли на акцію під стіни обласної адміністрації. Вважають, що нові домовленості тристоронньої контактної групи щодо припинення вогню на Донбасі позбавили українську армію можливості захищатися. А ворог, який постійно порушує режим тиші, цим скористається. У протесті брали участь ветерани російсько-української війни, волонтери, представники різних політичних сил. Я нагадаю, з опівночі 27 липня на Донбасі почав діяти режим повного та всеосяжного припинення вогню. Відповідне рішення ухвалили 3 сторони – Україна, Росія та ОБСЄ. Бойовики порушили режим за 20 хвилин після його початку. Тоді прес-секретар Путіна заявив, що Росія не може гарантувати дотримання домовленостей, бо не є учасницею конфлікту. Роззброєння наших військ, заборона дозволу розвідки, заборона озброєння, окрім легкої зброї стрілецької, це капітуляція. Тому я тут. Ми повинні показати усім свою єдність, ветеранів, патріотів України, що ми усі разом і ми не допустимо ще 14-го року. Хлопців перетворили просто в живі мішені, по яких тепер можна дуже легко стріляти. Президент повинен пам'ятати, що він головнокомандуючий, що він повинен відповідати за безпеку і оборону нашої держави, в першу чергу. А бавитися з цим кремлівським карликом – це безнадійна справа.
Додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання продовжили іспитом із математики 28 липня. На це тестування в області зареєструвалося 153 людини. Почалася додаткова сесія тестом із фізики 24 липня і триватиме вона до 10 серпня. У 6-й школі Дніпра, де ЗНО складали абітурієнти не лише нашої області, побували і журналісти 9-го каналу. Який настрій панував перед початком тестування, бачили мої колеги. Марк не приховує свого хвилювання перед іспитом. На ЗНО з математики в червні хлопець не потрапив. Каже, не встиг подати документи. Втім, додає, що так в нього з'явилося більше часу на підготовку до екзамену. Додаткова сесія легша за основну, але щось мені здається, що цього року так не буде, тому що кажуть, що не прийшло більше 20% на основну сесію, тому я гадаю, що ця сесія не буде легше за основну. Але я писав пробне, в інтернеті написав на 160 балів, тому я гадаю, що в мене все вийде. Я сподіваюся. У середній школі номер 6 проводять додаткову сесію зовнішнього оцінювання для випускників Дніпропетровської та Запорізької областей. Як зазначають у комісії, екзамен лише для тих, хто не зміг прийти на тестування в червні за поважних причин. Незадовільний результат іспиту не є поважною причиною. Це може бути хвороба, це може бути температура, це може бути відсутність. Поважна причина, що діти не були на основній сесії, то зараз з двох областей – Запорізької і Дніпропетровської – математика. 11 аудиторій сьогодні здає у нас доп. Сесію зовнішнього незалежного оцінювання. На вході до аудиторій учасники дезінфікують руки. Їм вимірюють температуру і видають додаткові захисні маски. Всі мають дотримуватись соціальної дистанції. До аудиторії поспішає Ілона. Вона готується до вступу у вищий навчальний заклад. Цікавиться обліком та оподаткуванням. Ілона пояснює, чому потрапила на додаткове ЗНО. Тому що я з Донбасу і в мене не було можливості приїхати. І так. Так треба, тому так. В аудиторії розміщують по 15 учасників. Інструктори роблять зауваження абітурієнтці щодо етикетки на пляшці з водою. Наполягають наклейку зняти. Вважається, а вдруг там щось написано знизу етикетки або ще щось таке. Тому вважається, що бутилка має бути без будь-яких наклейок, без нічого. Тобто, щоб запобігти будь-яких зауваженням до складачів ЗНО. Абсолютно спокійна перед екзаменом Оксана. Каже, завжди дружила з математикою. Жінка закінчила школу більше 10 років тому. Зараз планує отримати вищу освіту. Для вступу має пройти тестування. У мене двоє маленьких дітей. І якраз в період подачі заяви на основний сесію ЗНО я з дитиною була в лікарні. І просто не встигла подати на основну сесію ЗНО. Тому прийшлось подякувати за те, що є шанс на додаткову сесію скласти ЗНО. Останній екзамен додаткової сесії ЗНО з хімії відбудеться 10 серпня. Перша додаткова сесія, перший був предмет – це фізика. Вона почалась 24 липня і закінчується останній хімія 10 серпня. Стас Коновалов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Незаконно позбавили волі і катували. На минулому тижні увагу громадськості привернула гучна справа. Дніпропетровська прокуратура викрила групу осіб, які дві доби силоміць утримували і катували мешканця Нікополя. Вимагали від нього зізнатися у діях, яких він не скоїв. Але довести їхню провину у суді може бути складно. Хто гальмує справу і як вона просувається далі, спробували дізнатися журналісти 9 каналу. Під час проведення обшуків у помешканнях фігурантів справи правоохоронцями вилучено ручний протитанковий гранатомет, пістолети, рушниці, бити, ножі, патрони тощо, а також знаряддя для катування. Обшуки були зроблені в рамках розслідування кримінального впровадження через невідкладність випадку, що передбачає закон. Тобто порядок проникнення до житла чи до іншого володіння особи можливий до ухвали слідчого судді. Процесуальне керівництво у цьому кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою Дніпропетровської області. У такому випадку прокурор зобов'язаний невідкладно після здійснення таких дій звернутися з клопотанням про легалізацію проведення обшуку до слідчого судді.
Було подано клопотання до суду міста Дніпропетровська, до одного з судів районних міста Дніпропетровська про легалізацію даного обшуку, оскільки він був невідкладний. Районним судом було відмовлено у легалізації надання дозволу на проведення вказаного обшуку. Коментар в індустріальному суді Дніпра, чому не надали дозвіл на обшук, спробували отримати журналісти 9 каналу. Кілька днів телефонували з проханням про інтерв'ю, нам відмовляли з посиланням на карантинні обмеження. Нарешті в понеділок суддя Діана Ісаєва на робочому місці. Спілкуватися з журналістами відмовилась. Підозрюваним мало б загрожувати до 10 років позбавлення волі. На даний час слідство триває, всі вказані особи затримані в порядку статті 208 КПК України та їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час слідством перевіряється причетність даних осіб до інших злочинів. Але вилучена зброя як доказова база через рішення слідчого судді може бути визнана в суді неналежним доказом, через що підозрювані можуть опинитися на волі та знов чинити загрозу громадянам. Інна Шинкаренко, Анна Вернігорова, Тарас Іванов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Підтримка проєктів, проведення та організація тренінгів, семінарів і інших заходів для молоді. Після 4 років мовчання у Дніпропетровській області відновлює свою роботу молодіжна рада. Новий консультативно-дорадчий орган має з'явитися восени. Для чого – детальніше у наступному сюжеті. Залучити молодь до прийняття управлінських рішень, в тому числі і тих, які безпосередньо розраховані на молодь – основна мета обласної молодіжної ради, розповідають чиновники. Жодних рішень для молоді без молоді, тому що хто як не молодь повинна бути в курсі, повинна в курсі справ, які відбуваються, в курсі рішень, які відбуваються стосовно неї. Тому консультативно-дорадчий орган – це один із основних таких інструментів участі безпосередньо молоді в цих процесах. Власне, для цього створюються молодіжні ради, щоб молоді люди коректно сформулювали і конкретно ті цілі і інтереси, які у них є, і ті проблеми, які б вони хотіли, аби влада вирішила. Саме от про таку взаємодію і є молодіжна рада. Ініціювали відновлення роботи молодіжної ради самі молодіжні організації регіону. В планах – долучити до управлінських рішень молодих людей не лише з великих міст, а й з ОТГ. Як одна із основних причин, для чого створювати цю обласну молодіжну раду, для того, щоб об'єднувати саме ці молодіжні ради, які в ОТГ створились, допомагати їм і створювати проекти разом, ну, тобто якісь великі проекти. Вони, ну, як кажуть, варяться в своїй каші, да, в своєму казані, а ми хочемо долучити їх все ж таки до прийняття рішень на обласному рівні, щоб вони побачили, де вони в цій всій системі, як вони можуть впливати, трошки підтягнути їх в напрямку молодіжної роботи. Врешті, молодіжний консультативно-дорадчий орган, сподіваються ініціатори, може стати кузнею кадрів майбутніх управлінців. Молоді люди, вони, як правило, такі більш активні, у них є багато ідей, і для того, щоб ці ідеї були почути, потрібно долучати молодь до таких органів. І мова йде про те, що в принципі Дніпропетровська область – одна з найбільших таких областей з молодіжним потенціалом великим. Ну і в принципі Дніпропетровську область часто називали кузнею кадрів і у СРСР, і в принципі в сучасній Україні. І є багато молодих людей, які бачать себе і лідерами такої обласної молодіжної ради. І їм просто було б цікаво взяти участь, аби дійсно щось оновити, щось змінити в хорошу сторону в цьому регіоні. Перше засідання обласної молодіжної ради призначили на 3-4 вересня. Взяти участь можуть як представники молодіжних організацій, так і окремі особи. Треба зареєструватися і надіслати документи. Перелік документів, його можна знайти на сайті обласної державної адміністрації, на сторінці в соцмережах управління молоді і спорту, на сторінці в соцмережах громадської організації «Молодь Дніпра». Перелік документів можна подати як офлайн, тобто вживу принести копії документів відповідних, так і подати онлайн, заповнивши дві Google форми і, ну, мовно кажучи, відсканувати документи, подати їх. Кирило Бражний, Ілля Ломовський, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. І на цьому у мене все. Далі прогноз погоди і огляд спортивних подій. Артур Терещенко в актуальному інтерв'ю із гостями студії говоритиме про те, як вберегтися від гіпертонії. Чим ця хвороба небезпечна, а також про програму від обласної лікарні імені Мечникова «Гіпертонія. Знизимо тиск. Врятуємо життя». Я з вами прощаюся. До зустрічі у середу ввечері.